не децентралізація. Насправді це програма зачищення малих і середніх сіл. Насправді це згортання України. Тому що всі розвинуті країни світу, які мають сільськогосподарські землі, розвиваються таким чином, що кожен рік з'являються нові села. Із маленьких сіл робляться великі села, а потім великі селища. І таким чином країна розростається, дає своєму народу вербучені сили. Те, що роблять зараз з нами, коли села, селища і міста районного підпорядкування штучно позбавили власних доходів, це доходи якраз на заробіток фізичних осіб, на заробіток людей, перевели все це в районну адміністрацію. Коли людей позбавили будь-якого шансу на життя, а після того вимагають об'єднатися, коли між центром громади і самим віддаленим селом іноді буває 17, 20, 30 кілометрів, то такі села, далекі села, віддалені села просто загибаються, тому що закрили школу, лікарню, ФАП, клуб, дитячий садочок, більше там нічого немає, село піде. І таким чином, під гарним словом децентралізація, звільняються сільськогосподарські землі від українців.